Доброго ранку. Свою роботу розпочинає служба новин. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Шість хлопців і шість дівчат народилися минулої доби в Хмельницькому міському перинатальному центрі, розповіла чергова акушерка закладу Тетяна Плейзор. Найменша вага дитини – 3 кг 150 грамів, найбільша – 3 кг 950 грамів. Одна дорожньо-транспортна пригода сталася в ніч з 30 на 31 травня на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці. Один водій мав ознаки алкогольного сп'яніння, розповіла тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря патрульної поліції в області Ірина Яцкова. У Хмельницькому патрульні зафіксували 63 випадки порушень правил дорожнього руху. Перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест і технічна несправність транспортного засобу, каже Ірина Яцкова. Виявлено двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 92 виклики. Більшість із них – за порушення тиші і розпивання алкоголю в громадських місцях. Ціна на воду у Хмельницькому може змінитися з 1 січня наступного року. За попередніми розрахунками, новий тариф на водопостачання становитиме 9 гривень 34 копійки за кубометр. Водовідведення – 9 гривень 85 копійок. Нові тарифи сьогодні передадуть до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Про це повідомив заступник директора з економічних питань Хмельницькводоканалу Олексій Лункін. За його словами, причина здорожчання – це підвищення зарплати, збільшення вартості виробничих ресурсів та електроенергії для промисловості. «Сонячні діти. Перший дотик» – так називається виставка світлин, яку сьогодні відкриють у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. За словами директора музею Віталія Савіна, це мандрівний соціальний проєкт херсонського художника Олександра Андрющенка. Раніше світлини демонстрували у Херсоні, Харкові, Києві та Вінниці. У Хмельницькому ці фото покажуть вперше. Проєкт складається з двох частин. Перша частина – це виставка «Сонячні діти. Перший дотик», до якої увійшло 47 робіт. 47 – ця цифра є не випадковою, тому що у сонячних дітей саме 47 хромосом, що на одну хромосому більше, ніж у звичайних людей. Ну і друга частина проєкту – це 46+, я людина, я не синдром Дауна. Це вже фотографії більш дорослих дітей і людей, які живуть з синдромом. Відкриття виставки заплановане на 16 годину. У музеї студії фотомистецтва працюватиме моя колега Тетяна Ворожцова. Більше про все розповість у вечірньому випуску новин. 89 пар близнюків та 3 трійні зареєструвалися на парад близнюків, який відбудеться сьогодні у Хмельницькому. Про це повідомила заступник начальника міського управління молоді та спорту Олена Манзій. Учасники параду о 10:30 зберуться біля дитячого світу. Об 11:00 у супроводі мажореток та оркестру підуть колоною до кінотеатру імені Тараса Шевченка. Там відбудеться концерт з майстер-класами та розважальною програмою. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться вже в нашому наступному інформаційному випуску о 8:00. Побачимось!